от священников, от прихожан, наших храмов с этим прекрасным, радостным днем, который есть в вашей жизни. Вы заслуживаете этого особого внимания, особого уважения, особого достоинства. Ваша місія дуже важлива і непроста, тому що вона потребує не лише професійних знань, не лише вірності клятві Гіппократа, але вона потребує безмежної витримки, щирості душевної та милосердя. Я вдячна вам за ваш труд. І як ми можемо вам віддячити за це? Мабуть, тільки створенням комфортних умов для праці.